Вовк і швець. «Ох», – подумав вовк, – «добре людям. Нас вони босими ганяють, а самі ніг об каміння і дерева ніколи не поранять, бо завжди взуті. А чому б оце і мені не завести собі чоботи?» Пішов він до шевця, що жив на краю села. Вовк шевцеві, мов сніг, на голову звалився. Діти поховалися від страху, а в самого хазяїна очі на лоба вилізли. Що за гість такий? Та гість повівся шанобливо, як слід. «Чи не пошиєте мені чоботи?» «Чому ж? Коли у вас є гарний матеріал, то можна», – відповів швець. «А який матеріал вам треба?» «Та з якого гарну шкіру вичиняють. Ну, скажімо, добра телиця». Ох, і гарна ж була телиця, яку вовк притягнув, вгодована. Таке свято було у сім'ї шевця. Жінка його 3 дні варила м'ясо, а шкіру дійсно віддали на вичинку. Першого ж дня прийшов вовк до шевця за чоботами. «Ну як, сусіде, готові чоботи?» «Та були б уже готові, якби не дратва. Чи не можете десь дістати трохи льону?» Вночі попритягав вовк того льону повен двір. А наступного дня дружина шевця усе як слід висушила, радіючи, що тепер буде що прести і ткати, і дітей вдягнути. Через 3 дні вовк знову прийшов за чоботами. «Ну, сусіде, готові чоботи?» «Ага, он вони стоять. Це ж мої?» А там на лаві і справді стояли новенькі чоботи. «Та були б ваші, любий сусіде, та нічим їх помастити. От якби ви кабанчика з лісного вигону принесли, щоб мені було з чого сало натопити, так через 2 дні чоботи були б ваші». Опівночі у дворі вже був добрий кабанчик. На 3-й день вовк прийшов знову. Швець подав йому готові чоботи, та вовк не зміг їх взути. «Не журіться, сусіде, знайдуться і для вас підходящі. Ідіть-но за мною». Привів швець вовка до ями у дворі, де раніше намішав білої глини. «Ну, коли хочете в чоботи взутися, стрибайте ногами у яму». Вовк послухався і стрибнув. А коли виліз назад, ноги його, вкриті глиною, так і блищали. «От, бачите, сусіде, тепер ви взуті у прекрасні білі чоботи. Лише одне скажу вам, по камінню, по горам бігайте в них скільки завгодно, але у воду чи по росі ні ногою». Та вовк шевця не став слухати і поважно пішов по шосе. А назустріч йому селяни їдуть з ярмарку. «Вовк! Вовк!» – закричали вони і погнались за ним. У такій біді не до чобіт. Вовк шубався річку. Та коли він переплив ріку і вийшов на другий берег, чобіт на ногах як і не було. Вода їх начисто змила. Ну й розлютився ж вовк. Не пам'ятаючи себе від злості, побіг він знову до шевця і сказав, що завтра він викликає його на поєдинок. Тож нехай швець шукає 2 секундантів, а він, вовк, приведе своїх, і вони будуть битися не на життя, а на смерть. Взяв вовк за секундантів білку та кабана, і стали вони чекати супротивника під розлогим дубом. Швець довго не з'являвся, і вовк каже білці: «Залізь на дуба та подивись, чи йде він сюди, чи вам доведеться піти до нього і розірвати його на шматки». Залізла білка на саму верхівку дерева і запищала: «Іде, іде, та ще й з 2 секундантами. У одного ззаду криваві вогні палахкотять, а другий, як зробить крок, так і підніме камінь». І вона так і залишилась на дереві. А кабан з переляку зарився під деревом у листя. Що залишилося робити вовку? Пустився він навтіки у ліс. А швець і справді через декілька хвилин підійшов до дуба з секундантами. Своїм півнем, у якого червоне пір'я у хвості, розвівалося від вітру, от саме тому білка, сидячи на дубі, подумала, що то вогняні язики, та хромою собачкою,
яка на кожному кроці шкутильгала і тикалась мордою у землю, немов і справді підбирала каміння. Як побачила її білка, одразу сховалася за стовбур. Кабан з-під листя навіть носа не висунув, а вовк уже був далеко. Швець чекав на нього, чекав і пішов собі. Жахлива битва так і не сталася.